Найпотужніший обстріл України. Удар по найбільшій ГЕС. Росія назвала конкретні плани по знищенню нашої країни. А Пісков випалив всю правду. Прямо зараз розкажемо, коли Путін готується наступати та навіщо йому ще 300 тисяч вояків. Ви на Фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. І це вже традиційний дайджест важливих новин на 22 березня. Ми починаємо. Сьогодні вночі Росія завдала ударів по енергооб'єктах всієї України. Найважчої атаки від початку вторгнення зазнала Дніпровська ГЕС. По ній влучили 8 ракет. Момент влучання потрапив на відео. І що? Три. Ракета. Осколки зараз будуть і бачити. Спочатку йшлося про два прямих влучання в ГЕС. Утім, керівник департаменту Офісу Генпрокурора з протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту, Юрій Білоусов розповів, що в гідроелектростанцію поцілило 8 ракет. Далі цитую. Сьогодні Запоріжжя було під наймасованішою атакою. Тільки в саму ГЕС влучили 8 разів. Тобто 8 ракет влучили в надзвичайно важливий об'єкт, який містить не тільки енергетичну складову, але й виконує інші функції. І всі ми розуміємо можливі наслідки. Україна вже переживала наслідки від ураження схожого об'єкту. Наразі небезпеки для громадян немає, але об'єкт виведений з ладу. Кінець цитати. Про те, що означає виведений з ладу, розказав директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. За його даними, ГЕС-2 перебуває у критичному стані. І невідомо, чи зможе вона працювати. Цитую. «На сьогоднішній день є те, що ми втрачаємо станцію. ГЕС-2 під загрозою. Ми не знаємо, в якому об'ємі та з якою потужністю вона зможе працювати. ГЕС-2 у критичному стані. ГЕС-1 теж зараз не працює. Тому ми робимо усі заходи, щоб піднімати затвори та спрацьовувати воду. Тому що, на жаль, через станцію ми не можемо пропрацьовувати цю воду». Кінець цитати. Відомо також, що ракетним ударом було пошкоджено опору та підкранові балки Дніпрогесу. Після цього на об'єкті спалахнула пожежа. Обидві складові частини станції зараз не працюють. Йдеться про необхідність повного відновлення машинного залу і електричного обладнання ГЕС. Через влучання стався витік нафтопродуктів у Дніпро. У мережі повідомляли, що у момент атаки дамбою рухався транспорт. Окупанти поцілили прямо у тролейбус, в якому були люди. Через обстріли Запоріжжя рух дорогою через греблю було перекрито. За даними експертів, сьогодні Росія планувала повністю вивести гідроелектростанцію з ладу. В окремому випуску ми розказували, що у такому випадку чекало б на Україну. Нагадаю, що Росія вже практикувала таке під час Другої світової війни. 18 серпня 41-го року чекісти 157-го полку НКВС, які охороняли Дніпрогес, підірвали греблю нібито для того, щоб не допустити прориву німців. За підрахунками істориків, загинуло до 100 тисяч радянських військових і мирних людей. Відомо, що сьогодні через російський удар по Дніпрогесу у Запоріжжі загинуло 3 людини, близько 10 постраждали і декілька оголошені безвісти зниклими. Росіяни били не тільки по ГЕС. Кадри наслідків атаки по Запоріжжю вражають. За словами обласної військової адміністрації, терористи вдарили по багатоповерхівках та приватному сектору, через що зруйновано понад 40 будинків, деякі просто зрівняли з землею. Про це повідомив керівник ОВА Іван Федоров. За його словами, по місту було завдано 20 ракетних ударів, інші області також постраждали від ракетної атаки. Сьогодні Росія здійснила наймасштабнішу атаку на енергетику України за весь час. Багато регіонів залишилося без води і світла. В інших областях запровадили аварійні відключення. За одну ніч окупанти випустили по нам понад 60 шахедів і майже 90 ракет. Силами ППО вдалося знищити 92 повітряні цілі зі 151, що летіли по нашим містам. Одним із основних напрямків удару був Харків. Місто перебуває у режимі блекауту. На Харківщині нарахували 17 прильотів ракет типу С-300. Всі вони були націлені винятково на енергетичну інфраструктуру міста Харкова і області. З початку вторгнення це найбільша ракетна атака ворога на енергооб'єкти регіону.
Наразі у місті жахливі наслідки. Не працює метрополітен, не працює світлофори в місті, електротранспорт, є перебої з водою і каналізацією. Мер міста Ігор Терехов заявив, що весь Харків зараз без світла. У Хмельницькому є лучання в об'єкти інфраструктури та житлові будинки. Від удару двоє людей загинуло. З-під завалів рятувальники дістають людей. Обережно, стой. Треба будняха. Прогинається. В Івано-Франківській області також є лучання по об'єкту критичної інфраструктури. На місці удару зайнялася пожежа та постраждали двоє людей. За інформацією Дніпропетровської ОВА, в регіоні пошкоджені енергетичні об'єкти в Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Кам'янському районах. Є перебої зі світлом та водопостачанням, запроваджені графіки відключень. Також були прильоти на Сумщині та Вінниччині, гучно було на Полтавщині. Пошкоджень зазнали і енергооб'єкти Одеської області. У самій Одесі частково відбуваються стабілізаційні відключення, 53 тисячі абонентів без світла. Ось так на терористичні дії Росії відреагували російські пропагандисти. Далі цитую. Смотрю на ці кадри і испытываю чувство морального удовлетворения. После каждого такого утра, как сегодня, мой мозг сверлит мысль о том, что хорошо, но мало, ибо они там реально заслужили возвращение в каменный век. Им бы молиться на наш гуманизм и нашего Верховного, который их жалеет, но не оценят же. Им бесконечно повезло, что Путин у нас безгранично милостив к падшим. Кінець цитати. Можете вже відкривати коментарі і писати все, що ви думаєте на цей рахунок. Прес-секретар Путіна Пісков, наприклад, заявив, що у Росії одна мета – знищити всю Україну. Цитую, пробачте. Росія не може допустити существування на своїх границях государства, у которого задокументировано намірення использовать любые методи, чтобы отобрать у нього Крим, не говоря уже о території нових регіонів. Кінець цитати. Зокрема, вуса Путіна, очевидно, транслюючи позицію диктатора, зазначили, що Росія веде справжню війну, а ніяке не СВО. Ми знаходимося в состоянии війни. Да, це починалось як спеціальна воєнна операція. Но как только там образовалась эта компашка, когда коллективный Запад стал участником этого на стороне Украины, для нас это уже стало войной. Кінець цитати. А якщо стало війною, про що вони, до речі, насмілилися оголосити тільки після так званої перемоги Путіна на президентських виборах, то тепер давайте повернемось до реальності, в якій головний терорист світу готовий продовжити втілення своїх планів. Зокрема, Міноборони РФ планує відправити на війну ще 300 тисяч своїх людей. Видання «Верстка» повідомляє про це з посиланням на 4 джерела адміністрації президента та регіональних урядах, а також високопосадовця Міноборони РФ. Кажуть, першими на убой підуть резервісти. Також на фронт відправлять строковиків, адже темпи набору добровольців значно знизились. У Москві, наприклад, не дуже вірять у такі прогнози, і підприємства та всілякі організації – почали активно оформлювати броні для співробітників, а у військоматах, до слова, відновлюють роботу юристи та психологи, яких залучали до минулої хвилі мобілізації. Про це також говорить і російський воєнкор-окупант 13-й, якого так і не ліквідували. Каже, що незабаром на Росії розпочнеться мобілізація. Цифри говорять, знаєте, що мобілізація скоро буде, це, не знаю, тільки, мабуть, последний кретин это не понимает. Что нас всех ждет? Вы просто... Но хохлам это однозначно. Вот. Но какой ценой? Вот тут вопрос. Зараз Росія готується до нового наступу вже влітку. Для цього окупанти створюють угруповання з понад 100 тисяч солдатів. Про це розповів командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк. Далі цитата. Російські плани нам до кінця невідомі, тільки відомі ті дані, що вони створюють угруповання понад 100 тисяч. Не обов'язково, що це буде наступ, можливо, вони будуть поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність. Кінець цитати. Втім, можливості наступу Павлюк не виключає. За його словами, є вірогідність, що на початок літа росіяни можуть мати певні сили для проведення наступальних операцій на одному з напрямків. При всіх цих обстрілах, атаках, які можуть мати просто найтрагічніші наслідки, наші партнери закликають припинити атаки на російські нафтові об'єкти.
Про це, принаймні, пише видання Financial Times. Посилаючись на неназвані джерела, вони повідомляють, що таке попередження прямо з Вашингтона передали високопосадовцям Служби безпеки і Головного управління розвідки. За їхніми даними, Білий Дім нібито дуже стурбований тим, що такі удари можуть привести до атак у відповідь по енергетичній інфраструктурі України. Крім того, Штати стурбовані підвищенням цін на нафту цього року. Віце-прем'єр-міністерка Стефанішина відреагувала на статтю та заявила, що нафтопереробні заводи на території РФ є законними цілями з військового погляду. За її словами, Україна діє відповідно до найкращих стандартів НАТО. Вона розповіла, що у лютому 22-го говорила з представниками штаб-квартири НАТО і їй пояснили, що у розумінні Альянсу означає закрите небо над Україною. Це насамперед нищити інфраструктуру на території РФ, яка дає можливість бомбити українські міста. Тож, які претензії? Гарною новиною є й те, що 10 українських пілотів нарешті завершили базове навчання на винищувачах F-16 у Великій Британії. Зараз вони продовжують навчання у Франції, щоб поглибити свої знання. Пілотів вже навчали загального керування літаком. Вони також пройшли підготовку з англійської мови, що допоможе їм у подальшому. Нагадаю, що перші F-16 планують доставити в Україну вже на початку літа цього року. Можливо, з появою американських винищувачів в Україні на Білгорщині стане ще цікавіше. Нагадаю, що на російсько-українському прикордонні вже традиційно неспокійно. Сьогодні стало відомо, що під Білгородом впав російський вертоліт. Російські ЗМІ назвали падіння Мі-8 з 4 людьми на борту жорсткою посадкою. Місцеві знову скаржились на вибухи та заявляли про обстріл міста. Крім цього, писали, що один із снарядів нібито потрапив у двір багатоповерхівки, через що зайнялося кілька автомобілів. Спочатку інформації про постраждалих не було, однак згодом уточнили, що загинула жінка, яка гуляла з собаками. Міністерство оборони РФ знову заявило про вдале збиття усіх повітряних цілей. Що ж, друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, далі будуть розвиватися події на Білгорщині? Чи, можливо, у вас є думки з приводу висловлювань Піскова? З чого раптом така зміна риторики? Не забувайте підписуватись на Фабрику новин, ставити вподобайки цьому випуску, щоб його побачило якомога більше людей. А ми продовжуємо працювати для вас і для перемоги України. І висловлюємо щирі співчуття усім, хто втратив рідних і близьких сьогодні під час обстрілу, що залишився без житла. Друзі, тримаємося і до зустрічі.